Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про обстеження найпростіших укриттів у закладах освіти Дніпропетровщини. В гостях нашої студії Маргарита Малишева, головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Вітаю вас. Вітаю вас. Тож, яким чином Держпродспоживслужба бере участь в обстеженнях найпростіших укриттів? З метою приведення фонду захисних споруд до готовності, до використання, в тому числі і найпростіших укриттів, які у нас облаштовуються наразі в закладах освіти, Держпродспоживслужба у складі комісії бере участь у обстеженнях таких укриттів. Тобто це можуть бути окремі приміщення, це можуть бути приміщення безпосередньо підвальні, цокольні або приміщення на першому поверсі закладів освіти. Тобто це ті приміщення, які облаштовуються саме з метою укриття населення у разі небезпеки. Є якась статистика цих обстежень за цей, за минулий рік? По-перше, хочу зазначити, що комісійні заходи, такі обстеження найпростіших укриттів, у тому числі в закладах освіти, вони проводяться ще з липня 2022 року. Це за дорученням прем'єр-міністра, тобто мають облаштовані бути такі укриття в закладах освіти, і ще з 22-го року, з літа, так, спеціалісти Держпродспоживслужби у складі комісії беруть участь у таких обстеженнях. І протягом 22-го року було проведено 1182 таких обстеження саме спеціалістами Держпродспоживслужби. Це цифра така загальна, це і повторні обстеження, так, і і першочергові, і повторні. Протягом 2023 року спеціалістами Держпродспоживслужби проведено 147 таких обстежень, і у результаті чого 132 укриття визнані як ті, що можуть використовуватись за призначеннями. Хочу зазначити, що для прикладу, по місту Дніпру в 116 школах обладнані найпростіші укриття, і всі вони обстежені протягом 22-23 роки, обстеження спеціалістами Держпродспоживслужби. І на сьогоднішній день всі 116 укриттів за результатами обстежень саме спеціалістами Держпродспоживслужби визнані як ті, що придатні для використання населенням. Тема дуже важлива, тому що учні хочуть повертати до змішаного навчання, і укриття обов'язково має бути, бо це безпека наших дітей. Не лише до змішаного, так. Я зазначила, але до очного, так, власне. Так. У нас лише по області лише 3 заклади освіти, які працюють очно наразі. Тому, звісно, що хочеться всім повернутися до нормального життя, але безпека наразі наших учнів і працівників закладів освіти – це першочергове питання. Не тільки безпека, так, від збройної агресії, так, яка в нас може бути небезпека, але і у плані санітарного і епідемічного благополуччя населення. Тобто ми працюємо з тою метою, аби не допустити захворюваності населення як інфекційного, так і неінфекційного характеру. Не всі укриття отримали схвалення, так, не всі пройшли перевірку. Які основні недоліки встановлюють спеціалісти Держпродспоживслужби, що не дозволяє їм пройти цю перевірку? Я загалом скажу, що і ті недоліки, які були виявлені, основні недоліки протягом 22-го і протягом 23-го років. Хочу зазначити, що я зараз говорю про ті недоліки, які стосуються саме санітарно-гігієнічних питань, так, ті, що ми, власне, як Держпродспоживслужба перевіряємо. Отже, ми знаємо всі прекрасно, що для укриття використовуються приміщення, в основному підвальні приміщення або цокольні, так, які не використовувалися роками, які слугували ліпше коморою, так, для зберігання інвентарю, складом, так, меблів, таке інше. В основному в закладах освіти це підвальні приміщення. Чому із 170 шкіл міста Дніпра, наприклад, тільки 116 шкіл мають укриття, так, тому що в інших школах немає таких підвальних приміщень, де б можна було облаштувати ці укриття. Крім того, ті укриття, ті приміщення, де можна облаштувати укриття, вони через те, що вони тривалий час не використовувались, вони занедбані, частіше всього були і
мають непридатне оздоблення, наприклад, потребують ремонтних робіт, затікання, тріщини, пліснява. Тобто це все незадовільний санітарний той стан, який не дозволяв, скажімо так, надати позитивний висновок даному укриттю. Тому частіше всього надавалися такі рекомендації щодо приведення цього приміщення до належного санітарного стану. Також такі часті порушення були виявлені як відсутність умов для дотримання особистої гігієни. Це найчастіше всього, тому що якщо це укриття, людині необхідно сходити десь в туалет, людині необхідно помити руки. Тобто такі моменти, облаштування як стаціонарних санітарних вузлів, так і біотуалетів, наприклад. Якщо є можливість підведення водопостачання для того, щоб влаштувати умивальники, це такі основні порушення. Також ще були виявлені такі порушення, як невідповідність саме площі приміщення тій кількості людей чи тій кількості дітей і працівників, які перебувають в даному закладі освіти. Крім того, це також забезпечення відповідними засобами для надання невідкладної медичної допомоги, забезпечення засобами для дотримання дезінфекційного режиму, вологого прибирання, тобто засобів для дезінфекції приміщень. Звісно, та кількість питної води, яка повинна бути для працівників і для учнів. Так? Тобто такі основні порушення, які частіше всього були виявлені, які не дозволяли надати позитивний висновок, але чому ми повторно проводили перевірки цих закладів? Тому що після того, як вони вже усували ці порушення, вони надавали повторні заявки, так, керівники закладів освіти, суб'єкти господарювання, для того, аби їх повторно обстежили і, звісно, вже був винесений висновок, так, позитивний. Тож варто закцентувати певну увагу на тому, які основні санітарно-гігієнічні вимоги щодо облаштування укриттів у закладах освіти. Перш за все, хочу зазначити, що до того, як обстежується укриття, керівник закладу освіти, суб'єкт господарювання взагалі визначає, чи є можливість облаштувати в тому закладі освіти такі приміщення для укриття населення. Якщо вже є можливість облаштувати таке укриття, після його облаштування, власне, керівник закладу освіти чи суб'єкт господарювання має скликати комісію. До складу комісії входять не тільки спеціалісти Держпродспоживслужби, це представники управління освіти, так, відомств, до яких належить цей заклад освіти, це органи місцевого самоврядування, це представники управлінь архітектурних, власне, управлінь, так, які можуть визначити за площею і таке інше, тобто архітектурні планування, такі рішення, питання, які необхідно визначити відповідно до державних будівельних норм, чи відповідає це приміщення, власне, тим параметрам, які мають бути. І, звісно, це представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тобто це і пожежна безпека, і, звісно ж, параметри приміщень, відповідність входу-виходу і таке інше. Тобто це все також повинно відповідати державним будівельним нормам, а також рекомендаціям, які застосовуються, власне, для таких укриттів, найпростіших укриттів, для фонду захисних споруд. До фонду захисних споруд входять не тільки найпростіші укриття, але й взагалі захисні споруди і також приміщення подвійного призначення. Тобто, коли вже скликається така комісія, кожен спеціаліст, відповідно до своїх повноважень, уже комісійно ми визначаємо придатність такого укриття. І що стосується санітарно-гігієнічних вимог, тобто Держпродспоживслужба дбає про те, аби забезпечити санітарне і епідемічне благополуччя населення, аби не допустити, знову ж таки, повторюсь, захворюваності населення, тому що перебуває велика кількість людей на невеличку площі. І тому ми обстежуємо приміщення, ці найпростіші укриття, зважаючи на такі питання, як, по-перше, це взагалі санітарний стан приміщення. Так як я вже говорила, це оздоблення приміщення, яке має бути виконано таким чином, щоб його можна було піддавати вологому прибиранню, дезінфекції. Тобто це оздоблення, це підлога, це стіни. Так. І, звісно, це місткість тої споруди, того приміщення, тобто кількість людей, яку
яку можна розмістити в цьому приміщенні. А отже, кількість людей розраховується таким чином, що на одну людину має бути не менш ніж 60 сантиметрів, так, квадратних сантиметрів на одну людину. Це якщо в сидячому стані. Так? Mm-hmm. Якщо ми облаштовуємо приміщення в закладі освіти, найпростіше укриття, то необхідно передбачити там не тільки місця для сидіння, але й місця для лежання. Тобто це можуть використовуватись ліжка, можуть використовуватись лавки, можуть використовуватись, наприклад, каремати. Матраси, так? Матраси, так, звісно. Таким чином має бути розрахована площа як один квадратний метр на одну особу у разі лежання. Питна вода, водопостачання, так? Кожне укриття має бути забезпечене ємностями для питної води не менш ніж 2 літри на одну особу. І, звісно, це має бути окремо технічна вода, тобто для дотримання особистої гігієни і таке інше. Звісно, це мають бути контейнери для продуктів харчування із певним запасом сухпайок якийсь має бути, так? Тому що ми розраховуємо таким чином, що це укриття має бути облаштовано знову ж таки, таким чином, щоб людина там перебувала не менш ніж 48 годин. Тобто у разі такого випадку, коли людині необхідно там перебувати не менш ніж 48 годин. І, звісно, це виносні баки для сміття, для... Тобто засоби для проведення вологого прибирання, дуже важливі засоби для проведення дезінфекції приміщень, тому що після кожного перебування там людей необхідно проводити вологе прибування і прибирання з застосуванням дезінфекційних засобів. Має бути достатнє резервне освітлення, штучне, має бути вентиляція, дуже важливо, тому що, знову ж таки, велика кількість людей на певну площу приміщення. І, звісно, це засоби для надання невідкладної допомоги. Тобто, у разі, звісно, добре, коли є медик, коли є медичний працівник, але аптечка, якась аптечка певна, так, з мінімальним набором, там є перелік певний, так, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, є певний перелік медикаментів, які мають бути в укритті. Тобто, це засоби для надання невідкладної допомоги і засоби для надання допомоги при травматизмі, і, звісно, це медичні препарати. Про вентиляцію ми говорили, вона має бути, може бути природньою і також з механічним спонуканням. І, звісно, ми говорили про дотримання особистої гігієни. Для того, щоб дотримуватись особистої гігієни, повинні бути певні засоби, так, певні умови. І не забуваємо про те, що в нас все ще триває карантин, карантинні обмеження, тобто дезінфекційні засоби для рук і таке інше. Детальніше, ще раз нагадую, що детальніше з усіма вимогами, які стосуються облаштування найпростіших укриттів, всі можуть ознайомитися з рекомендаціями Державної служби з надзвичайних ситуацій стосовно облаштування укриттів у закладах освіти для безпеки і учнів, і студентів, і також працівників закладів освіти. Тобто все це є прописано і детальніше з усім цим можна ознайомитися. Ну і ще раз нагадуємо, що всі керівники закладів освіти, керівники управління освіти, вони є відповідальними за безпеку і життя як працівників закладів освіти, так і дітей. Учнів. Так. Те, що зараз учні перебувають, більшість закладів перебувають на такій формі навчання, як дистанційна форма, так онлайн, це не... Ми не повинні забувати про безпеку тих вчителів, які знаходяться власне в закладах освіти, які проводять ці навчання онлайн. Угу. Дякую вам, пані Маргарито. А на опалення теж варто звернути увагу от, з цих факторів. Це цокольне, так, підвальне приміщення має бути тепло ще. Звісно, добре, що ви нагадали. Певно, що повинен дотримуватись температурний і вологісний режим. Тобто ніхто не те, що це приміщення власне пристосоване, ніхто не говорить про те, що не повинна дотримуватись температура і вологість. Вологість від 40 до 60% це для всіх закладів, для всіх приміщень. І, звісно, температурний режим. Всі
заклади освіти, наприклад, ті ж школи, є санітарний регламент, в якому регламентується температура для певних приміщень. І тому такі термометри мають бути влаштовані і в найпростіших укриттях для того, аби керівник чи відповідальна особа контролювала температурно-вологісний режим в цих закладах освіти. Це знову ж таки це попередження захворюваності, це те, чим ми дихаємо, і ми повинні також про це не забувати. Тому ці всі нюанси вони складають взагалі. От поняття, як я вже говорила, такого санітарного стану приміщення, для того, аби воно було задовільним, для того, аби спеціалісти Держпродспоживслужби зі свого боку винесли позитивний висновок, оці всі рекомендації мають бути дотримані. Тому під час обстежень спеціалісти Держпродспоживслужби надають консультативно-методичну допомогу для того, аби покращити умови перебування людей в таких найпростіших укриттях. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про обстеження найпростіших укриттів у закладах освіти Дніпропетровщини. Гостею нашої студії була Маргарита Малишева, головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Дякуємо вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».